Найталановитішого, найгарнішого, спритнішого та розумнішого хлопця Миколаївщини обрано. Ним став Артур Хачатарян. Я в шокі. Я дуже рад. Як я там ушел, я старался. Да и мы все вместе, парни, старались, в принципе. Все молодцы. Я всеми доволен, горжусь. Все потели, все старались. Я думаю, парень достоин своей победы. Он обаятельный, харизматичный. И я с гордостью передал свой титул ему. Окрім головного містера, було присвоєно також втішні номінації – містер азарт, талант, сила, глядацьких симпатій та інші, загалом кількість яких склала 11 номінацій. Родзинкою сценарію цьогорічного конкурсу став Олександр Дюма, а саме його творіння – роман «Три мушкетери». Саме мушкетери, а точніше мушкетерки, шукали серед учасників найкращого містера. А нічний клуб, у якому відбулося дійство на 3 години, перевтілився у Гасконь. Це не комерційний проект, направлений на зарабатування грошей або на відмивання якогось там бюджету, як деякі фантазірують. К щастю або к сожалению, це творчий проект, який дає можливість молоді, особливо юношам, реалізуватися, показати себе з іншої сторони. Дивували суддів хлопці тим, що вміють робити найкраще. Хтось демонстрував пластичність свого тіла, хтось дивував танцювальною майстерністю та вокальними даними. Не цуралися хлопці перемішувати свій творчий виступ і гумором. Найсексуальнішим містером Миколаївщини став один з найменших учасників конкурсу. Членам журі настільки сподобався виступ Олександра Шилова, а саме його запальний танець, що тонка жіноча натура не втрималась та ударила юнака червоною трояндою. Принимаю участие в конкурсе, потому что это классно, позитивно и очень интересно. И тем более можно познакомиться с хорошими ребятами. А от добряче здивував глядачів Олександр Житков, коли вийшов на сцену у костюмі «Чайки». Кого-кого, а от «Чайки» ніхто не очікував, за що й отримав перемогу у номінації «Містер Креатив-2012». Решил принять участие в этом конкурсе, потому что мне знакомая позвонила в 1:30 ночи и предложила. А так как я хотел спать, я не смог отказаться. Детальніше про конкурс «Містер Н-2012» ви можете побачити у найближчих телепередачах «Така молодь» на телеканалі «Так ТВ». Юлія Курбатова, Антон Небісь, «Так ТВ».